Руслан Володимирович Горовий народився 1 березня 1976 року в місті Конотоп Сумської області, старший з трьох дітей родини. Не закінчив Конотопський електромеханічний технікум, подався у мандри. 5 років прожив у Європі. Повернувся до України, знайшов себе у журналістиці. Працював у газеті, у різних телекомпаніях. З 1998-го на «Магнолії ТВ». У 2001-му започаткував телевізійну службу розшуку дітей. За 15 років за допомогою служби було знайдено 1262 дитини. У 2006-му отримав освіту режисера кіно і телебачення. Заслужений журналіст України, письменник, автор десятка книжок. Співзасновник видавництва «Тати Шо». Дублює кіно українською мовою. Зняв документалку про Куренівську трагедію та стрічку «Укропи Донбасу». Має прізвисько «Морж». Волонтер, живе у Києві, одружений, дружина Людмила. Вітаю на 9-му каналі проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимірова. Сьогодні в мене в гостях пан, якого звуть Руслан Горовий. Здрасте. Вітаю. Часто називають пан? Ні. Ніколи чи не часто? Ні. Якщо часто, я ніколи не слідкую, як мене так до кінця називають. Ну, зазвичай Руслан. Угу. Пан Руслан звучить так навіть в Риму, прикольно. Чорт його знає, може. А як взагалі, яке взагалі українське звертання є для вас симпатичним? Мені дуже важко про це говорити, тому що все ж таки я виріс в місті Конотоп, в місті такого глибокого суржика, коли було намішано білоруська, російська, українська, будь-що. Тому зазвичай просто зверталися по імені. Uh-huh. По імені або ім'я і по батькові. Тому мені дуже важко казати, яке більш для мене українське, яке більш не українське. Ну, просто я ніколи, якщо чесно, так не приділяв цьому уваги. Зараз багато говорять, що це проблема, тому що певною мірою звертання уособлює якусь таку ментальність. Да? Добродій, пан, товариш, мужчина, ей. Ні, ну є певні штампи, яких я вже абсолютно ніколи не використаю, да, там в побуті, там товариш чи ще що-небудь. А так все, що злітає з язика легко, я думаю, що це допустимо. Угу. Дитинство в Конотопі – це Сумщина, так? Так, Сумщина. Яке було дитинство сумське, конотопське? Ну, нормальне дитинство, як і у всіх дітей. Я річ у тім, що виріс у військовому містечку. Угу. Тобто Конотоп колись було, якщо я не помиляюсь, 7 військових частин було, які хочеш роди військ. І всі були там по районам розкидані. Я виріс в військовому містечку, де були льотчики, де був стройбат, поруч жилдорбат. А батьки військові? Батько в мене працював механіком в стройбаті, але він був вільно найманий. Угу. Тобто він не мав погонів. А мама пропрацювала все життя, ну, свідоме, коли я її пам'ятаю, на ремонтній базі вертольотів. Да. Тому всі так чи інакше були пов'язані з військом, але були не військові. А в дитинстві ким хотів бути? Ну, звісно, я хотів бути льотчиком, по можливості, може, навіть космонавтом, але річ у тім, що все закінчилося таким траурним маршем на першому приписному, коли мені таки пояснили, що мужчина, якщо у вас одне око не бачить, да, а воно в мене не бачило, то нічого, крім стройбата, вам не світить. Угу. Стройбат, якщо дуже хочеться в армію, да, то тільки в стройбат. А оскільки моє військовий обов'язок якраз припадав на розвал Совка, то тут брали сліпих, глухих, больних і всіх, кого хочете, я подумав, що витрачати 2 роки невідомо для чого, для якої країни і взагалі для чогось не дуже перспективно для мене, я просто-напросто збрився за кордон, угу, уїхав. А от військовому містечку, мабуть, особливе для хлопчика життя, тому що він потрапляє… Так, да, є патрончики, є гранати, є імітатори гранат, є всяка херня, яка відриває пальці. Такий парадайз для себе, так, абсолютно, тобто, ну, такі фейерверки, всякі є шутіхи, все можна там магній натерти, щось зарвати. Дуже перспективно таке, багато людей осталось в дитинстві назавжди, угу, якщо чесно. А око не бачило, тому що магній… Ні, око не бачило, це наша прекрасна радянська медицина постаралася, коротше, перерізали глазний нерв.
Ну вже бачать чи ні? Ну як, нерви до сих пор ще не зшивають. Ні, вони виключили мені одне око. А потім дуже довго намагались залякати батьків, що типу, ви самі во всьому винуваті, нікуди не звертайтеся. Ну батьки були нелякливі, мабуть. Ні, нормально, ну принаймні пенсію оформили. Пенсія була оформлена трошки пізніше, звісно, але вже при Україні. Так що в мене лічна нелюбов до совка абсолютно зрозуміла. Причому ви про це так весело дуже говорите. Ну а що мені робити? Це така вдача? Я все життя живу з 9 місяців від народження, живу з одним оком. Ну що, є люди, живуть з однією ногою, є люди, живуть там. Ні, я про совок кажу, ну, ви дуже весело говорите і про совок, і про це. А що, ну слухайте, воно вже було, загуло. Слава Богу, вбити в ці цвяхи в той гроб і пустити його вниз по річці. Воно ніколи не повернеться. Що б там не розказували ті, хто хочуть туди повернутися, воно не повернеться ніколи в тому вигляді, як було. Ні з тою ковбасою по 2,20, але й не з тими розстрілами, ні з тими лагерями, нічого не повернеться. Стукачеством. Все вже змінилося. Все змінилося абсолютно. Совок не можна реанімувати. Ні, неможливо. І в цьому є прикрас. Це щастя, що його не можна. Поэтому, коли там за перебріком кричать, ми можемо повторити, ага, можете. Ви повторити. Це вам тільки здається, що ви щось можете. Коли був закритий простір, коли стучали сусіди на сусідів, да? Коли ціна була дуже страшна, життя за несогласія там, з політикою лінії партії чи чогось. Це було одно. Зараз людей дуже, дуже важко налякати навіть серйозними строками там, до 15 років. Ми бачимо, як наші патріоти зараз там відбувають. І просто чекають, що режим рано чи пізно здохне, той, який зараз в Росії. Основні є ознаки совка, які залишилися ще для вас, є якісь там, ну, 3 стовпи, наприклад? Основні, да, є? Мені должны. Мені должны, це самий главний. Всі так діляють. Да? От. І а що в нього є, в мене нема. Ну, такі, якщо швидко так. Ну, це таке. А що найгірше? Мені должны, мабуть, найгірше, да? Мені должны, да. От давайте ви зараз все поробіть. Порошенко хай війну виграє, да? Там той корупцію переможе, а тоді я перестану шифер у сусіда красти. А да? Це, от ви впевнені, що це совок? Може, це щось більш давнє, ні, бо українцям завжди це... всі должны. Ви не праві. Ви не праві. Річ у тім, що оце все, це все наносне прийшло з нам з совка, коли намагалися об'єднати, зробити велику общність совєтських людей. Читайте совєтських русських. Тому що в нас такого не було. Почитайте історично, що у нас хати не запиралися це в так. Україні. Це да? Так. Що до 18-го року по перепису, якщо я не помиляюсь, боюсь того помилитися, але більшість говорила українською мовою своєю. А якщо витравлювати голодом, да? Якщо вибивати лагерями, якщо переселяти великі народи туди-сюди, да? Там Донбас засіляти. Ну, просто знищувати. От, просто і все. Тоді і приходить інша культура. Приходить оця вся блатна феня, приходить все, приходять інші якісь цінності, які за 70 років асимілюються, і нам уже здається, що це наше. Це абсолютно не наше. Ну просто виростають покоління, які не бачать так, іншого, так, воно, тому звідки воно, їм знати, по факту, що це не наше? По факту воно, да, але це все нам привили, щеплення зробили. І треба просто вимерти. Тим, хто знав цей совок фізично. Треба новий імунітет виробити. Да, і виросте нове покоління, яке буде абсолютно чітко розуміти, що там. Ми ж там вже якось можемо достатньо спокійно говорити про війну там, Наполеона, да, там, з Росією, да, там, не переходячи на якісь розбивання лобів. Да, там. Ну так. Да, ми можемо з точки зору історичного періоду якось дивитися, що відбувалося, хто такий. Потім знову ж таки про там, конфлікт Петра і Мазепи можемо вже якось дивитися, що там було на той момент. Зараз, ми про жовті води навіть можемо вже більш-менш спокійно говорити, на відміну від поляків, але ну що ж, це історія. Да, а тут зараз все дуже концентровано, серйозно, ми в стані війни. Це жива рана. Це жива рана. В нас є свої потерпілі, в нас є свої втрати, які в нас є те, що, можливо, ми, ну я за себе буду казати, що я не готовий пробачати ніколи. Це вже помре разом зі мною. Тому так. А тоді виросте нове покоління, буде переоцінка якась, люди зрозуміють, що до чого. Можливо, трохи не так, як я собі вважаю, але вектор уже заданий. Ми ніколи не повернемося в совок. Це вже 100%. Крапка. Ми так захопилися, що я не сказала, хто такий Руслан Горовий. Руслан Горовий, ну, для тих, хто не знає, я думаю, що більшість просто знають, це журналіст,
письменник, автор відомого проєкту «Служба розшуку дітей», режисер, документаліст і активіст, волонтер і ще багато чого. Так? Що ще ми не згадали? Якусь іпостась. Та нема ніякої різниці. Поети-музикант вас ще називають, так? Поети-музикант? Та, ви знаєте, так можна називати кожну людину. Колись було написано пару пісень. Да, це, чим я займаюся професійно? Я режисер. Я режисер, діючий режисер. Я працюю на телебаченні. Я цим заробляю на життя, на хліб з маслом, на свою сім'ю. Окрім того, я пишу книжки, пишу, тому що ну, так вийшло в цьому житті. Так якось сталося. У мене нема пояснення, чому я пишу, навіщо пишу, яка мета цього. Голова переповнюється, я пишу. Да? От приблизно так я цим і живу. Це сплошним потоком іде. Я не розділяю там якісь свої поїздки в АТО, написання текстів, роботу. Воно йде сплошняком. Я живу і дуже кайфую від цього. Але професію режисера ви отримали не одразу. Так треба було, щоб плин життя якийсь там до цього підвів. Ну, ясно, що військове містечко. Хотів бути льотчиком, здоров'я не дозволило. Був технікум, наскільки я там підтримав? Технікум був, я пішов. Треба, щоб щось було ж, правильно? Да, ну, звісно, бумажка треба, тому що, ну, хто ти такий? Будеш без бумажки. Пішов я в електромеханічний технікум. Пару разів мене там током влупило. Поняв, що ну, якесь не то. Понимаєте? Якщо ти дивишся на мікросхему і бачиш перед собою просто купу желізячих і проводів, то який смисл тобі далі продовжувати в цьому? Я це зрозумів десь за рік. Десь зрозумів за рік, що мені там зробити там якусь схему. Залізячка не ожила. Спаяй, а я дивлюся, і для мене це ну, абсолютно така якась фількіна грамота. Да. Угу. От, а тут і стало зрозуміло, що мене зараз з того технікума виганять. Гідріані Фені, і піду я в армію, в стройбат. Та пішов сам, мабуть. Ні, я зрозумів, що треба якось цим ділом рішати. І якраз був такий масовий отльот людей за кордон. І я вирішив спробувати подивитися світ. Це скільки років було? Це ж зовсім малий ще. Коротше, так вийшло, не вдаваючись в подробності, що я зміг уїхати в 17 років. Не в 18, а в 17. О, тоді було це було тоді важливо, тому що був розпад, розвал, всім було по барабану, хто що, документи робилися за 100 баксів. А батьки знали? Зверху. Батьки знали, який варіант? Ви ж пам'ятаєте 91-92 рік, да, як ну, жилося? Да? Кожен намагався виживати. У батьків були ще, у мене є молодший брат. Ви старший брат. Молодший так? брат і сестра. Я вже був достатньо такою особистістю, яка я вже жив окремо, намагався сам будувати якось своє життя. Тому в них не було сильно там варіантів зі мною. То я ніколи так, якщо я щось собі придумав, якщо я чого рішив, як казав Висоцький, я вип'ю обов'язково. Безполезно зі мною було спорити. Я поїхав. Близько 5 років це було таких різних абсолютно скитань по світу. Тобто я вертався, їхав знову, дивився, катався по Європі. Паралельно я зрозумів, що мене цікавить телебачення. Ну, не телебачення, я хотів в кіно, але все звелося к телебаченню. І в якийсь момент. А що було каталізатором до цього розуміння? Ти щось побачив, щось з кимось познайомився? Ну, я, чесно кажучи, з самого дитинства там любив кіно. Як таке. Але допоки я хотів бути льотчиком, я не розглядав себе в кіно. Ну так, місце мрії було зайнято просто. Можливо, я великий артист. Да? Там, Чарлі Чаплін, 2, судний день. От. І так воно все і вийшло. І я повернувся, попробував там в Конотопі, спочатку на Конотопській студії телебачення. Потім я поїхав на Донбас, в Краматорськ, працював там, поняв, що Донбас – це така штука, що там треба або народитися на Донбасі, щоб жити на Донбасі. Mm-hmm. Або щоб у тебе була така любов, щоб тебе тримала якась, ну, біля тебе. Там я ж теж туди поїхав по любві, там попитався, до дівчинки поїхав. Ну, ні того, ні другого не сталося. Я поїхав в Київ. Важко було ментально? От ви кажете, народитися. Тобто ви себе відчували інородним тілом якимось? Так. Да. Я все-таки для Донбаса все-таки інородне тіло. Інородне тіло. Хоча це так може звучить прямо там. Просто там є такі штуки, які я, наприклад, не розумію. Я не розумію, як можна, хай буде Янукович, зато він з Донбаса. Оцих штук я ніколи не розумів. Ілі наш мер говно, но він наш. З Макіївки. Ви розумієте? Угу. От я таких речей. Своє гівно не пахне, так? Да, шахтери, вони, звісно, ну от важко заробляють. Вони шахтери, вони герої. Починаєш розмовляти. Чому? Що не так?
Шахтер не піде працювати там нікуди, бо він шахтер. Це особлива гордість така, от, да? От я от до кінця не розумів цього, і тому я там не прижився. Я поїхав в Київ, почав працювати там, і пішло. А Київ все Київ, просто, річ у тім, що моя родина, вона походить, частина походить з Києва, там дуже страшна історія пов'язана з теж лагерями, війною, всім цим. І, в принципі, я дуже хотів в Києві, просто я спочатку не мав такого, ну, не знав, чи вийде в мене, а потім плюнув і вирішив брати Київ, і там вже пішло. Який перший закордон був у той 17 років? Польша, безумовно. Польща. А що ж тоді? Ваучери поїхав. Без всяких питань. А далі? Далі Німеччина. А найкласніша Європа для вас, яка була, яка вразила? Хоча це ж теж 90-ті були. В ті часи? Не так же все яскраво було, мабуть. Ну, мені дуже подобався Амстердам, мені дуже подобався Берлін, Гамбург. Це були такі міста, де я міг би, як мені здавалося, тоді жити. Просто я не хотів. Ніколи не було мети лишитися там назавжди. Це правда. Тому я пожив, подивився, був якийсь досвід, якісь гроші, які заробив, там ще щось. І повернувся назад, тому що мені цікаво було все ж таки творча якась робота. Я розумів, що мова – це дуже багато. Це майже головне для творчої людини. Да? Мова матері, ну, Назвіть нобелівських лауреатів по літературі, які написали щось не мовою мами. Да? Мова визначає ментальність, а творча людина – це перш за все людина. Тому я повернувся, ні разу не шкодую. І в мене був потім досвід, от зараз уже після війни, от війна як почалася, я ще багато їздив світом, там, з фільмом, зі своїм зетім, я порівнював ті міста, де бував раніше, там дивився. Це вже було зовсім інший поїзд. То я був знизу ці всі міста. Коли я там навіть приходив і розказував там людям, які там живуть, про це місто 10-річний, тоді там давнини, 15-ти, вони були в шоці, коли я показував якісь місця. Там я добре знаю Берлін, добре знаю Дрезден, Гамбург, оці Німеччину взагалі так хорошо. Польщу я дуже прекрасно знаю, Вроцлав, я прекрасно знаю Варшаву. Ну, Чехію, Прагу, міг би бути гідом для зараз, мене так? Ніколи Європа не була чужою. Ці мої подорожі дали мені таку, що я там абсолютно почуваюся своїм. І тому в мене й досі, я в будь-якому місті світу, я знайду людей своїх. Люди є скрізь. Абсолютно. У мене за скільки я їздив, навіть за останній час, я ще не разу не жив в готелі. Тому що я від початку, мене якісь люди перехоплюють, у мене є друзі по всьому світові. Служба розшуку дітей, це ж не такий вже, ну скажімо так, режисерський проєкт, це ж не шоу, так? Це така корисна, робоча річ, прагматична, практична, інструмент, так? Но, як це взагалі народилося? Річ у тім, що це так воно якось так звучить, що от прям народилося. Була програма «Ситуація», в якій я працював. Тоді редактором. Не режисером, а редактором. Я їздив на виклики, і монтували, робили все, що це. І, звісно, як на редактора, я стикався з тим, що приходить дуже багато запитів на допомогу по розшуку людей, і дорослих, і дітей в тому числі. В кінці 90-х, на початку нульових, цифри були просто страшні, особливо, що стосувалося дітей. Звісно, що більше одного розшука в програму ситуацію ми вставити не могли, і це був такий, ти весь час мав вибирати щось. Що тобі робити? Ти як лікар, да, думаєш, кого кілька, рятувати, так? Да? Робили кілька проєктів так разових, коли в програму присвячена була дітям. Я лазив потім в Києві, знав уже всі ці люки, де воно все, де які теплотраси. Тобто шукав сам, як пошуковик? Ну, так, да, і знімали, там, відправляли їх в притулок, потім їх батькам. Потім там пару разів їздив, знаходили з інших регіонів, відвозили, розбиралися, що. І врешті-решт зрозуміли, що треба зробити якийсь проєкт, виділити окремо певну категорію. Накопичилося багато матеріалів. Да, в даному випадку дітей. Зробив я пілотний проєкт, пішли ми тоді на 1+1, і вони взяли в ефір, там довго, щоб не розказувати, вони взяли в ефір, і пішло. І пішло. Людей багато, і
З'ясувалося, що попит набагато більший, ніж центральні канали, які лобові конкуренти, взяли це все до себе в ефір. Це було, це так, такого, по-моєму, немає навіть в світі. Я боюся збрехати, але коли одночасно там 5, 10, 20 каналів одну і ту ж саму програму, такого немає де в світі. Це так це вийшло. Працювало? Це ситуативно, так. Да. Зараз до цього часу десь 40 каналів транслює одночасно один цей самий проєкт. Саме головна мета – дуже швидко донести інформацію. Як показала практика, телевізор у нас, навіть при наявності інтернету і всього, теж працює достатньо сильно. Тому що у нас виїхав за Дніпро раз, вже 3G нема і все. Ти вже навіть фотографії не подивишся. Но. Поки що телевізор займає дуже серйозну нішу. І отак воно пішло. Тому казати, що я прям там придумав ту всю службу розшуку, ні, було б як мінімум життя підказало. Було як мінімум неправильно, тому що це багато людей цим займалися з 2001 року і були створені. Що за цей час? Вже введено загальний європейський номер 116-300, який ми його самі поки що держава ще не перебрала функцію, вона займається іншим ділом, але ми його обслуговуємо. Абсолютно безкоштовна лінія, на яку батьки можуть подзвонити і дізнатися, що до чого, подати документи, можуть пожалітися, якщо, не дай Боже, якийсь там поліцейський тобто не бере. Тобто ви й досі виконуєте цю функцію поки, самостійно, ще, до вас підключилася поліція, патрулька. Поліція допомагає, поліція зробила великий надзвичайники. Поліція зробила дуже великий крок. Вони зробили, наприклад, геоінформаційну систему, де в режимі онлайн можна подивитися, зайти в них на сайт, скільки людей, де які діти і все. Але поліція, вона, ви ж розумієте, що таке медійна складова і що таке поліція? Поліція сама не може так сильно розказувати, і так ви багато читаєте поліцейських звернень по дітям, наприклад, да? Ну, ще якийсь там кримінал ви можете проглядаєте. Ну, я журналіст, я читаю, ну, от, але а так в основному і тому, громадян, звісно, тому ми зараз цим займаємося. І тому проєкт вирос абсолютно в інші вже. У нас психологи працюють, тому що ну, це все треба, це все комплексно. Ми створили окрему службу, фактично. Да, зараз поки що. І дуже буде, я думаю, що вся наша там ВГО «Магнолія» буде щиро рада, коли держава зрештою забере це собі і буде займатися. Так, як вона поступово розібралася з усиновленням. Зараз вже були спочатку громадська організація займалася темою усиновлення близько 8 років. Зараз поступово в Мінсоцполітики зроблений сайт, зроблена база, все прозоро, все не так, як раніше. Але для цього було час. Надо і натхнення. Все потроху буде. Поки що ми ще цим займаємося. Розшуку зараз більше чи менше? Більше, ну, зникають, ніж 90-ті? Порівнювати навіть неможливо. Тому що в кінці 90-х, на початку нульових, були такі моменти, коли одночасно, пікові моменти, було до 700 дітей в розшуку. Одночасно. Тобто от зараз десь 700 дітей страшно бігає. Страшно уявити. А зараз, перед війною, ось було, перед війною, вже дійшло до такого 4-5. 6. Зараз з тим, що з'явилася сіра зона бойового конфлікту, да, зараз трошки збільшилася ця кількість. Але це все одно 12-20, ну приблизно, це корелюються якісь цифри, але не 700. Тому що на Донбасі часто мама там, татко тут, або ще, або бабуся там, все по-різному. Або він в інтернаті, там жив, сюди біжить, або навпаки, і сюди вивезли, він нічого не розуміє, біжить туди. Але все це поступово все це нормалізується, тому що суспільство готове реагувати на дитину, яка раптом сама на вулиці, розумієте? Ну, ви ж бачили, ви ж спілкувалися з безпритульними людьми, які там втікали там з дитбудинків, наприклад, так? Ну, точно, це ж ти з інтернатів. Це ж ти самі діти. Ви ж з ними спілкувалися. Знаєш, з багатьма. Безумовно. Що вони кажуть? Вони хотіли б в родину, чи вони вже звикли до цього способу життя, знаєте, як є безхатьки, які вже ніколи не в хату не підуть, да? Нема жодної людини, яка б не хотіла сім'ї, яка б не хотіла затишку свого будинку. Річ у тім, що ми маємо розуміти, що це дуже велика проблема сироти, да? Сироти, то, що ми називаємо, які в інтернатах. Зараз сильно реформується інтернатна система, і я думаю, ще за нашого життя вона зникне повністю. Саме головне зараз, що вже зроблено, вже нові діти, нові, ну, які залишились без батьків, мало ли що, або лишили батьківських прав, все, що завгодно, вони вже не потрапляють в інтернати, не потрапляють в казарму. Якщо це здорова дитина, зараз є таке патронатне виховання, перехватують
ці батьки патронатні на той період, поки держава розуміє, що з дитиною робить. І дитина йде або на усиновлення, або знаходяться якісь родичі, які забрати. Вона не попадає в цю казарму, бо це гамно, де з людини робили умовно зека. Розумієте? Багатьох зробили. О, тепер вона майже ця ланка поламана, це саме головне. Залишилися діти, безумовно, в інтернатах, які вже туди потрапили, і, можливо, це дуже шкода тих діток, яким зараз, наприклад, там 15-16, і вже майже ніхто не усиновлює, вони вже вийдуть, вже нічого, але нові туди не попадають. Майже не попадають, тільки попадають хворі, ті, що потрапляють з розумового відставу. Є спеціалізовані інтернати, в яких дітки, от я таким, наприклад, знаю, там в Меджибіжі, в Ладижині, да, там є такі дітки, які самостійно не можуть жити. Оця система буде реформуватися в останній період. Це дуже важко. Важкий процес. Треба придумати механізми, що робити з такими дітьми. Тобто подивитися, що на за. Я абсолютно впевнений, що попри те, що у нас в країні війна, попри те, що було заплачено страшну ціну, ми йдемо вперед. Ми йдемо вперед абсолютно. Стільки маленьких нюансів, коли ти стикаєшся, інколи вже здається, так а як може бути по-другому? А тільки починаєш відмотувати, хоча б 5 років тому, і ти розумієш, наскільки був серйозний крок. От здавалося, ви живете в такій згущеній, згущенці такій, да, в вашому житті, тому що ви їздите і в сіру зону бачите, і там в АТО їздите, і весь час стикаєтесь з яким лихом, хоча іноді і часто воно виходить на якусь таку, да, щасливий якийсь пік, бо люди зустрічаються, знаходяться, живі там, ну, і таке інше. І здавалося б, ви б мали більш критично висловлюватися про те, що відбувається. І це дуже корисно нашому глядачу почути від людини, яка бачить багато лиха, да, у цій згущенці, почути, що у нас не так погано. Це річ у тім, супер. Що, річ у тім, що... Бо я не чую лукавства ваших насправді, словах. Насправді це дуже просто. Для того, щоб бути щасливим, да, нічого не треба. Нічого не треба. Для того, щоб зробитися нещасним, можна знайти мільярд причин. А для того, щоб бути щасливим, насправді нічого не треба. Ваші діти не хворі, ваші батьки живі, да, у вас є дві руки, два ока або хоч одне. Да. Або хоч один татко живий, або мама, або ну, розумієте, це значить все. Значить, у вас вже є багато того для щастя. Вже стіною не стріляють, абсолютно. Принаймні. Абсолютно. Вам не прилітає на голову, да? Вас не завалює в бліндажі. Так, да. Хтось за це все платить. І бажано, щоб ви свої борги віддавали самі. Звісно, це важливо, щоб ви не сиділи просто. Так щастя не прийде. Рухайте світ, розгойдуйте на кого, шукайте якісь варіанти, і все буде добре. Для того, щоб дехто каже, звісно, там от в Європі отак, а у нас отак. Для того, щоб було так в Європі або так, як в Америці, має пройти певний період. Ми зараз живемо навіть не в повоєнні часи, а під час війни. І ми хочемо, щоб в нас було те, на що Америка 200 років витратила, да, там Європа 300, а ми хочемо за 3 роки, щоб все було так. Ну, як мінімум, система, яку всі ми, не побоїмося цього слова, будували, щоб красти, своїх дітей приводили на ті місця, де самі працювали, щоб вони династіями там працювали і гребли собі себе. А вдруге, ми тепер хочемо, щоб якось все зробили. Нам. Щоб ти прокинувся, і все хорошо. Якщо вдруг що, щоб кум все порішав. Оце така національна ідея, розумієте? Звісно, так неможливо. Ви прям як пастор Руслан Горовий. Це такий альтернативний пастор. Ні, ну нормально, ви вмієте. Ну, тому все дуже просто. Ну, з себе починати. Це таке, ну, дуже, ну, здається, дуже просто, але треба почати з тебе. Платити в тролейбусі, знаєте, не прокидати мимо відра. Вроді так, абсолютно такі якісь логічні речі. Але тоді це не так понятно, складно, тоді багато. Не зрозуміло, хто це все робить. Інопланетяни приходять, насирають на вулицях. Ні, ну що, Путін у нас, розумієте? Ну, Путін. Путін хай собі там, нам своє робить. Ми вже розпрощались з тим всім. В Росії є люди, які, і в мене є друзі, росіяни, друзі, які кажуть, вибачте, що наша країна зробила з вашою. Є такі люди. За ними майбутнє. То все гівно, яке набагачується, накопичується, воно піде. І ті, хто сьогодні кричали, який ти молодець, який ти піднімаєш Росію, завтра будуть так, як колись при Гітлері казали, що він нас підманув. Тому що той люмп, який зараз кричить в доброго царя, він насправді нічого не має.
насправді нічого немає. І тільки царі зникнуть або заберуть гроші і кудись втечуть, вони зрозуміють, що окрім того, що з телека казали про велику Росію, яка насправді не підтвердилася, да, тому що ракети не взлітають, падають, то і ще щось. А більше нема нічого. Гордитися нічим. І тоді почнеться, отоді почнеться вакханалія, отоді почнеться федералізація Сибірі, отоді почнеться розвал і всього-всього-всього. Дуже зараз легко дружити проти слабої України. Що ми там з вами дружили, а ви там проти нас. Так ми вас зараз накажемо. Ешелонами їхали з як називається, з Мурманська. З Мурманська ешелонами їхали на Донбас со словами «Йдемо мочить хохлов». І місто, 20 тисяч, відніміть дітей і стариків, стояли і улибалися. І казали, да-да, покажіть їм, бо вони охрінєлі. Ну так що ж ви хочете? Що там написано на руках у вас? Тут написано «Ти ніколи не помреш». Так. Тут написано «Рубів до раю не пускають». Так. От. Тут ще котик є. Яке перше татуювання було? Перше я вам не покажу, бо під столом там треба лізти. Ладно. Мені брат колись набив як штрих-код. Молодший же брат. Да-да, тут у мене ще є, я його називаю Андрюха Скрябін, одна і та сама, тут ще у мене є дружина. Тобто розписний. А правда, що дружину звуть Людмила? Так. То Руслану Людмила вас ще не дістали цим? А хто нас може дістати, якщо ми Руслан і Людмила? А хто дядька Чорномор'я? Ну, бачите, зразу все звелось до Пушкіна. Ну, я ж і питаю, не дістали, ні? Нормально. Та ні, нормально. Знаєте, от в цьому і річ, що зараз уже ніхто вже так сильно на Пушкіна не реагує. І слава Богу, хто хоче вчити Пушкіна, хай вчить. Нема питань. Я не хочу забрати, що Пушкін не талановитий такий. От хто хоче, хай його вчить. Нема питань. Є вибір. У нас достатньо чого є. А є улюблений письменник український? Чи поет, може? Чи письменниця? Ну, я взагалі-то Франка так, ну, Франка дуже люблю, так. Да. Вічний революціонер. Бо там є щось таке абсолютно таке неограньоне до кінця. Щось в цьому є дуже серйозне. От. А так... Дуже, я думаю, що ось тільки зараз буде такий сплеск, дуже такий буде такий сильний поштовх для народження нашого українського нового епосу. Нас його, він народжується. Так, в нас його не було. Нам заміняли, підміняли, там все, дали нам там ваших трьох, оцими панькайтеся, все. А ми самі в 90-х роках, чого там казати, дітей задовбали тим Шевченком до такої степені, що у них відвращення вже було. Ну, все добре в міру, звісно. От. Ні, тепер, ну, у нас же є різні, слава Богу, там, зараз Морозенко, слава Богу, зараз підростає покоління, яких не так. І воно все буде нормально. І новий епос буде. Буде новий епос, я не переживаю за це. Будуть нові герої. Все буде, все поступово буде. Просто зараз для цього є можливості. Тому що якщо в Радянському Союзі один генсек казав «давайте», потім другий то все відміняв, і воно від нас нічого не залежало, розумієте? Якщо в нас, оказується, почти в правительстві був там тварюка, яка стуса фактично, да, там, Медведчук, да, і нічого. Да? Як от зараз дізналися, що людині, яка причетна фактично до смерті Марченка, да, дали ордена. Люди не розуміють. Це не тому, що... Там всі погані, вони спеціально дають ці половина людей, які зараз при владі, вони ж не з космоса впали. Це не значить, що якщо воно в владі, то воно інтелігентне, то воно все розуміє. Йому сказали, і він просто не вникає. Люди просто, половина не розуміється на цьому. Не перевіряє інформацію. Не розуміється на цьому. От і все. І це теж треба. Одна, друга, третя каденція. Люди поміняються. Ніхто прийдуть не буде компетентні. Звісно, поступово підростає інше покоління. Ця система дуже опирається. А дуже. Чому Україна ніколи нікого, ну, не покарала? От мене завжди турбує. Ви не зможете нікого не покарати? Нікого не покарати? Ми такі... Тому що у нас кум, сват, брат скрізь. Ця система, яка будувалася... Ми всіх відпустили. Система, яка будувалася багато років після розвалу, да? Вона корумпована настільки, що ти розумієш, що якщо ти попав в ту систему, якщо ти його не відпустиш, його не відпустиш, а в тебе такий самий брат,
який такі самі схеми мутить, то завтра посадять його або тебе. І це така сплошнякова штука, яка має поступово вимерти, як мамонт. Але ж ми ж відпустили всіх своїх злочинців. Де вони? Да? І ми не, я не думаю, що комусь з них там аж надто вкрай погано. Тому ж там Віктору Федоровичу чи Миколі Яновичу. Річ у тім, що ми якось, знаєте... Ми так всіх простили. Всі ми люди, всі ми помиляємось. Ну це знаєте, це така риса, коли ми швидко забуваємо, скільки біди було. Приходить нова біда, перекриває щось, і нам здається, та може Янукович вже не такий поганий. Ну що, ну смішний так. Дядько, такий тіліпузик. Так багато хто каже, що з Януковича було добре. Що було добре? Долар був такий. Та, ребят, та. Подождіть. Ну, міряють же кишени. А чому він був такий? До чого це призвело потім? Ви думаєте, що через те, що люди вийшли на Майдан, долар став 20? Просто греблося такими ви камазами. Ви ж не знаєте, що було б, якби люди не вийшли на Майдан. Може, він був би 80. Хто ж його знає? Ніхто ж не знає. А всі думають, от, наробили. Ну, таке. Нічого ти з цим не зробиш. Як показує практика, не всі здатні тверезо все оцінювати і все. Дуже багато людей спокійно віддають, делегують свої, свої такі можливості. Ви нас ведіть як, а ми будемо ходити на роботу. Знаєш, хочуть не заробляти, а отримувати. Це от різна така. От людина, яка хоче заробляти, це людина, яка хоче заробляти. А людина, яка хоче отримувати зарплату, це зовсім інший тип людини. І в нас їх багато, в нас вирощено ціле покоління таких. Що мені должны. Ну от з ними доведеться якось, ми попали в цей період. Ну це найгірша ознака. Що ми з вами доживемо, вже доведеться, да. Будемо сподіватися, діти будуть. Письменник Руслан Горовий, письменник тепер. Так, про режисера ми поговорили. Режисер, який все пропускає через себе, оця та вся ота Магнуля, всі оті діти. Супер. Письменник, ви сказали, що накопичилося до такого ступеню, що нема де зберігати, треба перекладати в якусь абсолютно іншу форму. Я ніколи не знав, як воно пишеться. І не знаю. Нема механізму. Може писатися так, що просто нічого так хоч. А було таке, що там писав якісь там пости на Фейсбуку, наприклад, і тобі кажуть, так, Боже, та тобі ж треба писати. Та у тебе такий слог. Я просто почав писати до того, як з'явився Фейсбук. Ага. Так вийшло. В мене До війни вийшла четверта книжка, якраз «Гагарін і Барселона», вийшла прямо перед в мене в ніч після презентації. Я пішов на Майдан, і якраз було побиття студентів. Якраз. От так воно сталося після київської презентації. Тому тоді ще ніхто нічого мені не казав, тому що я якось писав, тому що не міг не писати, тому що коли голова наповнена чимось, да, ти не можеш нічого з собою робити. От. Отак. І я писав, потім одна людина подивилася, о, зацікавилася. Це Боря Захаров з Харкова, він зробив першу книжку, як сам видав таку. Зрештою, я почав, коли накопичилось багато тих текстів, я почав відсилати їх потрошку у всякі видавництва. Зреагувало одне видавництво «Кальварія», ми випустили «Гагаріна і Барселона» з ними, ми випустили з ними «Генвоїна», потім інше видавництво «Віват» видало 13 оповідань або те, що ми проходимо, не помічаючи. Потім з'явився в клуб сімейного дозвілля з тисяч сказки на ніч. А потім я от уже з другом, з Артемом Лобановим, вирішили, що треба пробувати самим це зробити. Ми видали книжку спочатку «40 або чого чуваки не святкують». І... Так з'явилося, то ти що, да? Да. І друга книжка, яка зараз висить, «Тисяча і одна ніч війни». А чому то ти що? А що, клас? Самі себе здивували. Ну, та ти що? А у вас що, видавництво? Та ти що? Да? Це Люда придумала, ми сиділи, насправді якось воно швидко з'явилося, треба якусь назву видавництва. Люда, придумай. Та ти що? А, опа, пішло. Ну, щось таке, да. Чому своє видавництво? Я зараз цим... Для мене дуже важливо, що я, наприклад, там... Їду там до пацанів, да, там я взяв 20 книжок, якщо я хочу, і пацанам роздав, да, по собі вартості.
я можу це собі дозволити. Раніше було, я викупав, тобто сам розпоряджаєшся, я викупав у видавництва своїм все це. А так як я, в мене це на даному етапі все ж таки не є зароблянням грошей, це все ж таки більше такий проєкт, який дозволяє просто наступну книжку видати, підтримувати це. Я вирішив, що з другом, що ми будемо робити своє видавництво. Тому що у нас же ж як? Написав книжку? Наприклад, навіть якщо ти вже там тебе знають хтось, тобі дали там твої там 10 тисяч гривень, наприклад, за книжку, забрало видавництво, і воно продає ті книжки, воно наварює, потім книгарня наварює, іде такий процес. Часто вони роблять свою обкладинку, яка тобі не подобається, іде кажуть, що продається. Іде такий процес, да? І ти в тому вже не береш майже ніякої участі. Це вже майже не твоє. Ну, воно твоє, але отак. Для того, щоб подарувати другу книжку, треба йти в книгарню, купити ту книжку, розписатися, ну, наприклад, ну, тобі дають там якісь 300 твоїх примірників, 30 примірників і все. Тут, а друзів у тебе небагато. Тут ми можемо робити все, що завгодно. Захотіли підтримати когось, зробити аукціон, продали книжки. От у нас там Артем Полежака, там поет, от недавно попав там в біду. Ми там 2 дні торгували тільки для нього. Ну, вже пару тисяч заробили, віддали. Ми можемо робити все, що хочеш з цим. Тому от ми пішли таким шляхом. Просто до цього моменту я встиг вже свою морду трохи розкрутити, і це дозволяє робити таким чином. Взагалі, коли ти стаєш самобрендом, да, це працює? От зараз багато з цього сперечаються, кажуть, що от раніше були люди скромніші, так і так інше. Це все Голлівуд нас навчив себе якось просувати. Але ж ми бачимо, що це працює на добрі діла теж, правильно? Ну, дивіться, все дуже тобто, просто. Якщо ти їдеш з антитілами кудись, а ми знаємо, що Тарас Тополя багато займається благодійністю, він же є якийсь авторитет, то можна вірити, правда ж? Ми довіряти. Да. Так, як от, ну, наприклад, із інтернатом. Якщо я під мою морду, яку я нічим не запятнав, да, можу допомогти чимось дітям з інтерната, то чому мені це не робити? Інакше, який тоді взагалі смисл в тих фейсбуках, в тому всьому? Я не розумію. Якщо ти, от для мене Фейсбук – це можливість об'єднати хоч якусь певну кількість людей, ну, такий інструмент. і дати можливість для хтось хоче допомогти, не знає, хоче, але не може фізично поїхати. Там ми щось зібрали, то зробили, там дорожки поробили в тому інтернаті. Там треба вакцинацію проти грипа, зробили вакцинацію проти грипа. І люди відчувають, що вони люди. Да? І допомога є. Так само і з війною було, так само з усім. Додатковий інструмент. Додатковий майданчик інструмент. Такий. Не більше. Да. А і окрім цього, я всі книжки, фактично, мої можна знайти в Фейсбуці. Всі мої книжки спочатку були написані, викладені в Фейсбуці. Це вільний доступ. Книжки мої – це не є заробляння. Хто захоче, він всі мої тексти в Фейсбуці знайде. От якщо він захотів на шару зібрати книжку Горво, без питань. А те все, от книжки як такі, да, це для того, щоб я десь зустрівся з людьми, щось там мог написати. Це просто спілкування. От і все. Автографи ж беруть? Так, да, це абсолютно інша концепція, розумієте? Можливо, ми колись в нашій країні буде так, як і на Заході, що якщо ти написав щось таке цінне, воно там розійшлося, там, і ти зразу заробив собі на хліб, масло, Лінкольн і все інше. Да? В даному випадку в нас поки що це... Лінкольна нема? Так, о чому ви говорите? Була одна машина до війни. Прийшла війна, вийшла машина. Та і все. Просто щастя таке на обличчі, ну, Боже. Позбавився зайвого. Я живий. Саме головне, людина, коли жива. Ти живеш, насолоджуєшся життям, це вже прекрасно. Але ж є такі живі, які не дуже живі, насправді. Дуже погано. Дуже шкода їх. Дуже шкода їх. Це ж видно, значить, по очах. Дуже шкода. Дуже шкода. Тому що дуже шкода, бо якщо розібратися, був мільярд комбінацій в той момент зачаття, яка могла з'явитися людина. А з'явилася така. А ти віруючий? Віруюча людина? Я не вцерковлений, якщо ми говоримо про релігію. Про релігію. Про релігію, так. Да? Я не вцерковлений, але сказати, що я не вірю в щось, це було б таке себе все-таки. Ну, нема обману. Людей, які в щось не вірять. Ну, да. Ну, хтось вірить там, в теорію Дарвіна, хтось вірить в дорогоє мироздання, як то кажуть. Да? Я хрещений, да? Але Ж це був не твій вибір. Але я зараз, в мене з війною, коли пішла війна, в мене щось в голові відбувається, і ця тема, яку у мене немає зараз відповіді. Якщо раніше було щось зрозуміло,
то зараз мені поки не зрозуміло, і я над цим, ну, можливо, якось воно в голові працюється. Поки не устаканілося. Нема в мене відповіді, що, чому і як. Дуже важкі втрати, дуже серйозні емоції, і, можливо, через те. Отак. Остання книжка 17-го року, остання на сьогодні книжка «Тисяча і одна ніч війни». Так. Вона вилежалася саме в результаті оцих вражень. Річ у тім, що книжка не про війну. Книжка все ж таки не про війну, книжка про людей, про стосунки між людьми. Просто вона писалася в цей час, і так чи інакше воно війни стосується. Воно війни стосується, бо війна зайшла в наші голови, в наші будівлі, наші домівки. Да, вона скрізь війна. І тому я вирішив, це історії нашого часу. Да, ну, але так чи інакше вони з війною перетинаються, тому я назвав «Тисяча одна ніч війни». І присвятив його цю книжку хлопчику Дані Дідіку, який пішов в 15-му році на Ходу гідності в Харкові, і виродки заклали бомбу. Тоді загинуло, якщо не помиляюсь, четверо людей. Дані, в тому числі 15-річний хлопчик. От. І цю книжку я зробив там присвяту. Я дуже хочу, щоб ім'я Даньки не затерлося. У нас кожен день щось стається. Ми живемо в епоху дуже сильних змін. З'являються нові люди, нові герої, нові щось. Але ця людина також заплатила найдорожчим. 15-річний пацан. І одна з моєї мети цієї книжки, щоб його ім'я теж не зникало. Я кожен чому, раз їжу саме він тебе так вразив? Тому я що хотів, ти весь час маєш справу довести, з дітьми. Я хотів довести, зараз я розкажу. Тому що так сталося, що я про історію знаю. Якщо, наприклад, ви пишете книжки, у вас теж, можливо, є якісь втрати свої особисті, є свої авторитети. Я свій завжди досвід. Кажу, так розказуйте про це в своїх книжках, робіть присвяту своїм героям. Це наш епос, ми маємо його творити. Я написав, присвятив Дані. Хтось там присвятить іншому хтось. І ці вже не зітруться, бо пам'ять дуже поганий помічник, вона затирається. Вона затирається. Пам'ять – ненадійна штука. А записане – воно лишиться. Я написав про Даніка. Хорошо, можливо, в іншу книжку я ще комусь присвячу. Хтось напише там про шамана, да, там, який загинув в Авдіївці. Да. Хтось напише про своїх героїв. У нас Небесної Сотні, що ні в кого нема родичі є. Хтось допише, хтось щось допише. І хай би воно потрошку отак було. Мені отак здається. І от мій вклад, я отут з Даніком. Угу. Чому ні? Угу. Що відбувається з письменником, скажімо так, в день, коли він бачить готову надруковану книжку? Щось відбувається? Ну, це, знаєте, да, це така штука, як народження дитини. Це можна порівняти. Тобто, з цього моменту тобі ще цікаво, яка вона, ти взяв, і ти розумієш, що далі вона буде жити незалежно від того. Є ти, нема тебе. Яке буде життя цієї книжки, то інша річ. Чи буде воно довгим, чи коротким, але вона вже є. Книжка є як така, і вона абсолютно автономно вже буде жити в цьому світі без тебе. Виникає якась порожнеча від того? Ні. Ні, а в мене, ну, я щось на такі речі сильно не заостряюсь. От там, іди, мужик, у тебе вже все було. Ні, все нормально. Все, ну, це, мабуть, все краще. У тебе, крім книжок, і тисячі інших справ, тому, яка порожнеча, так? Ну, да. Ну, але ж, все-таки письменництво, воно є така займає... якась така штука, що радість. Ну, ось є, хорошо. Дитятко. Нате вам, іди живи. Дарую, так? Да? Так, іди живи. Щось пишеться зараз вже? Звісно, що пишеться. Зараз пишеться... така данина моєму дитинству, називається така, я з хештегом пишу «Конотоп, земля, легенд». Ага. Це такі маленькі історії. Я боялася спитати, чи не конотопський відьмак, наприклад. Це такі історії, які могли статися не тільки в Конотопі, да, такі абсолютно якісь такі. Але мені хочеться дуже, воно іде просто зараз смішне, і нарешті буде книжка якась така, мені чогось такого хотілося дуже смішного.
щоб можна було читати і поржати. Це буде для дітей також, ні, чи ні? Це для дорослих. Ну, щось таке б хотілося, знаєте, як свого часу, щось таке було у Шукшина трохи, смішне, або Ільфа і Петрова, щось хочеться такого. Байки такі. О, так. Да. І от воно і буде «Конотоп. Земля легенд». Тобто можна будь-яку історію взяти з цього життя і засунути в «Конотоп». Представляєте, уявне місце. Мені здається, що у тебе вийшло писати для підлітків «Би». От не знаю, чому, але от під час спілкування я розумію, що ти ще не та доросла людина, стереотип якої ми всі маємо, вже оце там 40 років чи 35, все там, солідність якась, так. Тобто це... Ну, розумієте, я... Саме таке підліткове... Оскільки я не вважаю себе світу до кінця письменником, тому що, ну, я не знаю, чи буде писатися завтра, чи сьогодні щось напишеться, ніхто не це саме, то я не можу себе там позиціонувати якось, да? Ну, значить, буде писатися щось, що буде цікаве підліткам, значить, буде так. Мені важко це якось контролювати, це процес написання, бо він у мене не контрольований. Ну так, це ж для тебе не основна, ну, так, робота, абсолютно. Ти не йдеш в забій, що от я видав там восьму книжку, дня без строчки, треба дев'яту там, а потім планувати десяту. Якось воно буде, або ні. Все дуже просто. Що як прийшло, так і пішло, так і буває? Ну, буває. Щось стає книжкою, щось не стає. Ну і що? Нічого страшного. Велике кіно хотілося б зняти? Ну, звісно, я не кинув таких ще думок. Побачимо, бачите, в мене такий досвід минулого року почався. І зараз «Гагарін і Барселона», да, взяли як основу, там ще кілька оповідань, зробили спектакль в Молодому театрі. Йде з аншлагами вже другий сезон «Гагарін і Барселона». Причому це якраз така штука, коли я не доклав нічого. До мене прийшли молода режисерка, написала мені, чи можу я взяти. Можу, і вони зробили, молоді актери, не тільки молоді, там, ну, там всі, але робили спектакль молоді, це там 18-19 років, основні актори молоді. Це так круто, і все це йде в Молодому театрі з такими аншлагами. Спочатку було на мікросцені, зараз перевели на більшу сцену, розумієте, іде, є попит на то, білетів взяти неможливо. В наступному місяці, я не знаю, там пару вистав, по-моєму, там уже теж нема білетів. Тобто треба брати білети за 2-3 місяці. Ну, значить, це класно, це круто. Тому, можливо, і з кіном так буде. Можливо, так буде і з кіном. Просто не можна в піхутні впіхуємо, розумієте? Ну, я не можу, у мене фізично взятися ще писати сценарії або знімати кіно. Я просто, ну, не встигаю. На що тебе то я не буду робити нічого. На що називається? Тебе не вистачає, але хочеться, ти жалкуєш про це? Ні, нема такого. От я абсолютно в дзені. Я абсолютно живу так, як мені хочеться. Тому от питають, а чому кіно не знімеш? Ну, чорт його знає. Ну, тому що, значить, це не настільки, значить, мені зараз потрібно. Але я з задоволенням свої речі там віддам якимсь режисерам, які прийдуть. Це нормально. Там уже приходили, дивляться. Хтось щось бере, хтось намагається щось робити, хтось затихає щось. Це такий процес перманентний, все буде добре. Ти щаслива людина? Абсолютно. Абсолютно. Я абсолютно щасливий. У мене тільки одне мене гризе. Це війна в мене в країні. Більше мені взагалі не те саме. А війна, вона відбирає найдорожче, вона відбирає друзів, яких не можна повернути. Розумієте? Окрім того, що так буває, що хочеш, да? Так ще й війна забирає. А оце не дає мені бути на 100% щасливим. А так, я абсолютно. Я реалізований, я коханий. Да? В мене вже пенсія. Ну, пенсія в мене. У мене пенсія ж давно з оком, да? Я пенсіонер давно вже. А хто в тебе чоловік? Пенсіонер. Все. Ти віриш в Діда Мороза? Ну, звісно. Ну, а я? Ну, здрасте. Я і сам Дід Мороз. Іноді. Якби в тебе була чарівна паличка, що б ти зробив? Яку, скажімо так, яку властивість надлюдську ти хотів би мати? От як у супергероїв, там, наприклад, там, читати думки, телепортуватися, там. Я не знаю. Ну, я скажу таку банальну штуку, ну, бо воно мене гризе. Я б хотів прикрасяти війни. Оце, я розумію, що воно таке пафосне трохи звучить, ну, таке гімняно, але це дуже важливо для мене зараз. Якби я міг мав таку способність, я б тільки і все було б. І зброю, ну, просто, або знищувати зброю, в принципі, вона хоп, і нема більше зброї, ніяк. Як ми в дитинстві писали у творах, що бути корисним людям я хочу, і хочу, щоб був мир у всьому світі. І Светка з третього під'їзду, щоб стала моєю жіною, так? Да? Супер.
чи як там? Ну так, да, ну щось таке, да. Ну, ну, да, тобто дві, да, якісь глобальні речі, да, і одна якась. Одна для себе, да. Ну мені дуже хочеться просто. То мені так шкода, тому що велетенська країна, гарна країна. І зараз вона от стала там епіцентром того всього, що ми зараз бачимо. Ну тут, тут у нас дуже круто, дуже круто. А вона все так. Ви ж розумієте, що навіть якщо припинити війну зараз, то кожен рік це 10 років розмінування тільки. Це така жопа, що там, там стільки на складовано та на це саме. Розгрібати там, там розгрібатися. Якщо я не якщо не помиляюсь, то там до 10 людей чи навіть більше щороку гинуло від Другої світової в Україні ще, то ви уявляєте, скільки буде тут. Там просто ніхто не знає ні карт того, що наміновано, нічого. У мене брат там карачун розбирав після того саме. І то воно та це так розбили, на квартиру, вроді так поприбирали, земля буде виталкувати, там ще буде і буде. Не реагує мироздання. Якщо ти нас чуєш, будь ласка, дай Руслану Горовому чарівну паличку, тому що у нас з ним збігаються бажання. Він хоче, щоб війни припинилися, щоб наша країна і інші країни, які гідні того, щоб жити і квітнути, і бути багатими, здоровими, і нормальними, щоб вони такі були, щоб це сталося. Отже, це був Руслан Горовий. Ви все почули, робіть висновки самі. Дякую, Руслане, і дякую вам, що були з нами. До побачення. Слава Україні! Героям слава!